ці хмельницькі спецпризначенці вже не на війні. З Донбасу всі вони повернулися з пораненнями. 32-річний Вадим – один із них. У липні минулого року чоловік потрапив під мінометний обстріл біля Луганського аеропорту. Додому приїхав із наскрізним пораненням колінної чашечки та роздрібненими кістками верхніх і нижніх кінцівок. До сьогодні Вадим не мав власного житла та змушений був винаймати квартиру. Знімаю житло. Вже 7-й рік, що я, дружина, донька. Нічого, помаленьку витягуємо. Дуже мріяв про своє житло і герой України Олександр Петраківський. Важко поранений спецпризначенець зараз перебуває на лікуванні у Польщі. Подивитись на будівництво будинку прийшов батько Олександра. Син Олександр, тобі ж майор Петраковський Олександр Петрович, да, дуже мечтав, звісно, мати своє жилье, як кожен нормальний офіцер, як кожен нормальний чоловік. Будівництво дому для учасників АТО почалося ще наприкінці лютого, а сьогодні тут заклали символічну капсулу. Всередині – імена всіх, завдяки кому тут з'явиться дім. Закладаємо пам'ятну капсулу в ознаменуванні начала стройки. Для нащадків. Для нащадків. Проект будівлі розробили у Житомирі, а втілювати задум взялася Львівська будівельна організація. Дім буде триповерховим на 18 квартир. Тут є на кожному поверсі 4 квартири двохкімнатних і однокімнатних 2 квартири. Перший поверх обладнаний ще заїзним пандусом. З тильної сторони буде заїзний пандус для інвалідів. Про фінансову підтримку від держави не йдеться. Всі гроші на будівництво виділив Міжнародний благодійний фонд «Розбудова». Орієнтовна вартість проєкту – 10 мільйонів гривень. Это первый проект, но сейчас мы уже научились и строить, и проектировать, и делать все, что необходимо. Сьогодні більшість спецпризначенців досі не мають власного житла. Одні живуть у гуртожитку на території частини, інші змушені винаймати квартиру. Затвердження і прийняття рішення командиром військової частини на заселення військовослужбовців в цей будинок, який зараз буде будуватися, є безперечно їх героїчна участь у антитерористичній операції і наявність поранення. За планом, будівництво має завершитись наприкінці серпня, але львівські підрядники кажуть, докладатимуть всіх зусиль, аби спецпризначенці змогли заселитися у власні квартири ще раніше. Світлана Русіна, Михайло Габрух для інформаційного випуску.